Скільки горіхів, скільки м'яса. Ай, ти куди? Катаємося, будемо кататись, треба, будемо кататись. Та зупини, та чекай. Ай, ти куди? Не треба їй то все. Ай, ти куди? Не катай. О, та ж. Ти нормально? Наступний телефон. А? Кусь-кусь? Наступний телефон. О, все-все, на мизі. Значить, вона буде зараз дуже бурною. Ну, куди ти? Ну, яри. Не можна пригати. Ти знаєш, що не можна. Боже, мам, ти бачила? Ні. Ти куди, листок жире? Ти куди жиреш? У нас жире пір. Ти ліжко падає. Ти куди? Іди на середину. Чого ти падаєш? Ти падаєш? Ти падаєш? Ні, не все тут. Ти королева осені. Тільки, будь ласка, можеш не вишивати? Королева осені. Це... Я сказала... Я кому сказала? Ти королева осені. Ку-ку. От, королева осені. Забудь за ту. Давай ми підіймемо. Не знаю, хто ти, але ти дуже буйна. Боже. Вона дуже вольна. Що ти має каже? Іди, коротше. Ну, зараз не так. Ти дика? Я питаю, ти дика? Значить, дика. Ти королева. Королеви не пригають. Гризовітку. Гілку. Гілку. Як дам зараз тобі під носа. О, королева. Королева не пригає. Будь нормальна. Видерлась. Чуєш, королева? Будь нормальною. Немає проходу, що будеш.